слово про Калиновських. Родина Калиновських – це 17 століття. Значить, батько загинув в битві під Цицорою, якщо ви знаєте, перед Хотинською війною, 1620 рік. Це була така цицорська катастрофа, як поляки кажуть, тому що там загинув цвіт. Ну, ми ж вами про це говорили, що шляхта, магнати не могли не гинути, бо вони... Інакше ти боягуз, інакше ти нічого не варт. Ну і, власне, тому герою нашому, Мартіну Калиновському, на той час, може було 15, може було 20 років. І він стає власником того всього, що тато залишив, бо загинув під Цицорою. Далі він там відомий як придушувач українських козацьких повстань 20-30-х років 17-го століття. Далі він відомий як під Смоленськом десь походи Королевича Владислава, вже потім короля 30-х років 1600. Ну і саме епогей – це національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, де він був номер один ворог України, тому що, власне, він і Микола Потоцький очолили коронне військо. Микола Потоцький був коронний гетьман Речі Посполитої, а цей був якось там польний гетьман, чи ну, якийсь інший. Там були декілька варіантів тих гетьманів. Ну і про Жовті води ви всі знаєте, це перша битва. Микола Потоцький і Мартін Калиновський, власники те, що це побудувало, прийшли під Жовті води і собі взагалі не... абсолютно не вважали, що це рівний їм суперник. Зупиняються десь там далі, десь там за Чигирином, а посилають тільки частину війська на чолі з сином Миколи Потоцького, коронного гетьмана Стефаном Потоцьким. А самі собі п'ють, бенкетують десь там недалечко. Це на латинці написано оце власник Мартін Калиновський. Оце така коротка, просто таке. Мартін Калиновський, Микола Потоцький собі бенкетують, і син пішов на перейми Богдану Хмельницькому. Що там, які гетьмани бачити? Послали менше. Ну і, власне, трагедія була страшна, тому що Мартін Калиновський, вибачте, ці бенкетують, а Стефан Потоцький загинув. Польська окрема ця частина війська попала, тріскуче програла під Жовтими водами, а Стефан, син Миколи Потоцького, загинув. І тоді вони двоє, ой Боже, яка красота, зрозуміли, що це тобі не звичайне повстання якогось там 20-30-х років, а це серйозно-серйозно. Розповідь, який здається в літописі Величка, там він, козацький літописець, він пише так, що коли привели полонених до Богдана Хмельницького, це був Микола Потоцький і Стефан Калиновський, Мартін Калиновський, то Микола Потоцький зневажливо до нього каже, коронний гетьман Речі Посполитої, каже, ти, хлопе, чим будеш татарам платити? Тому що татари за тебе не будуть воювати за своїх коштовно. А він каже, тобою і такими, як ти. І віддає їх в полон татарам. Вони назначають суми, такі родини там трясуться, збирають. І, власне, наш герой Мартін Калиновський був викуплений аж в 50-му році. Тобто він 2 роки був в полоні. Вертається він, це 50-й рік, і учасник битви під Берестечком, там якимось флангом він керував. Це був 51-й рік, а в 52-му Мартін Калиновський робить саме ту знамениту засідку під Батогом. Батоська битва, це історія така була, що після Берестечка була Білоцерківський мирний договір, який був гірший. І українці віддали сучасну Вінниччину, тодішню Бреславщину. І тут собі Мартін Калиновський на Бреславщині керує по повній програмі. Значить, далі Богдан Хмельницький, будуючи майбутню свою династичну вітку, мріє про шлюб Тимоша Хмельницького із молдовським господарем. І їдуть вони на весілля. Тиміш їде вперед з 20-тисячним військом, а Богдан Хмельницький просить Мартіна Калиновського, пустіть мене, бо ми їдемо ясно на шлюб. Він каже, добре. А насправді він чітко знав Богдан Хмельницький, що той спробує використати незахищеного, невеличку загін Тимоша Хмельницького. І Богдан Хмельницький виїжджає ззаді і їде слідом за сином. Той там невеличка частина війська, а той вже серйозна частина війська. І під Батогом Мартін Калиновський влаштував засідку Тимошу, а насправді той засідає на Тимоша, а на нього Богдан Хмельницький. Ну і битва під Батогом називається, прирівнюється до перемоги під Каннами. Тобто менша сила перемогла на їхній же батьківщині. Ну і битва під Батогом анулювала нездалий Білоцерківський договір. І саме цікаве, що Мартін Калиновський там гине в 1652 році.
Щодо замку, то точно відомо, що він в 1640-му, тобто ось десь так, наказав будувати, давав великі кошти, великі датки. Тобто цей замок не є там з 14-го, там, ще знаю, він є чітко з 1640-х років. Ну і тут це половина, я так розумію, з того, що залишилося. А десь був, от половина замку ми зараз не бачимо, тому я думаю, що вразить нас і ця половина. Ходіть. Мартін Калиновський загинув в 1652 році, і є два Мартіна Калиновського. Там вже є нащадок. Нащадок жив десь на початку 18 століття. І, власне, замок тримали Калиновські 17-18 століття. Досить потужний був, надзвичайно великої площі всередині. Зараз приблизно залишилось, ну, вже менше половини тих надбудов, які були. Ну, таке дуже грандіозне руйнування замку було за радянських часів. В кінці 50-х місцевий там партноменклатор, номенклатурщик підклав вибухівку під цю стіну, і вона вся була зруйнована і розібрана вже на будівельні матеріали до колгоспу місцевого, місцеві селяни добирали і так далі. Вернемося до того другого Мартіна Калиновського, який жив на початку 18 століття. Знаючи свою родовід свій і знаючи, що дуже модно десь зробити родинну усипальницю, він будує в Сидорові, це був ключ до маєтків Калиновських, які були дуже гігантськими. Це і Вінничина, і Умань, і Гусятин, і багато чого, але саме Сидорів був їхнім ключем. Ось там він будує, цей другий Мартін Калиновський, будує костел. Є така вірогідність, а це така точність, що першочергово архітектурний план малював Ян де Вітте. Це комендант Каменецької фортеці, який був архітектором Домініканського собору у костелу у Львові і Домініканського в Кам'янці-Подільському. Власне, тесть знаменитої Софії Потоцької де Вітте, яка в честь якої побудував Софіївку вже її другий чоловік. Бо перший чоловік був її Йосип Вітте, син цього архітектора та коменданта. Ось він, власне, будує той костел, Ян де Вітте проєктує. А Мартін Калиновський другий замовив, щоб якось зверху було так якось там гербом, герб на гербі їхньому цьому калина, типа стрілка і така роздвоєна стрілка. Ось так з висоти польоту, з висоти з неба можна побачити, що цей костел так і виглядає. Тут була родинна усипальниця. Кажуть, що і тут той Мартін Калиновський, антигерой війни Богдана Хмельницького, був похований, але не в тому костелі, тому що він був будований значно пізніше. А вже ось той фундатор і вже всі наступні Калиновські там. У 19 столітті, в часи Австрії, Калиновські якось там продають ці маєток. Я зараз не назву прізвище тих власників, які, власне, вже володіли Сидоровим до кінця Польщі, до 1935 року. І саме вони вже тут залишається все, тому що тут вже важко жити, не потрібно. Будують на території села вже окремий палацик, там був якийсь такий фонтанчик собі. Ну і, власне, на місцевому цвинтарі є дуже красивий гробівець, який, як пишуть краєзнавці та історики, що пасував би, ну, на Личаківському цвинтарі багато таких немає. Ну і ще одна така цікавинка, що в 39-му році молодий Брежнєв, тоді якийсь майор чи полковник, який був в армії цих освободітелів, які заходили сюди, грабував маєток отих власників 19 століття. От таке. У 19 столітті власником дібр після Калиновських була родина Пайгерчів. Власне, ми нещодавно тільки що були на їхній могилі на місцевому центрі, а ось тут був їхній маєток. Тобто ми вже не мешкали в замку кораблі, то вже стояло в руїнах. Тут десь на тій відносно немаленький парк, і про який є спогади, що був фонтан. Я не знаю, чи це саме фонтан, але найбільше здивування мого дня – це цей фонтан. Він гарний, працюючий, ну і впорядкований за сучасною громадою. Хочу за все, що за фонтаном були ж сходи, і там, власне, маєток, палацик вже Пайгерців. Саме про цей маєток я говорила, що в 39-му році, коли зайшли більшовики, грабували, і серед тих, хто грабував, можливо, був і майбутній перший секретар, генеральний секретар Радянського Союзу Леонід Брежнєв. Так що, здивування.